Білгород не спить. Сьогодні зранку і вчора протягом усього дня у місті лунали звуки повітряної тривоги. А здивовані росіяни знімали якісь ракети в небі. Опять. Как тебе, братишка? Ай, блин, давай отсюда уедем. Свалим. Что такое? Ой, еще блин. Одна. Блин. Особливо гучно в Білгороді було вчора ввечері. В місті активно працювала ППО, а білгородці активно знімали його місцезнаходження. Зранку губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що ситуація у місті напружена. Учора одна людина загинула, ще 11 постраждало. За сьогодні в місті було уже 2 обстріли. Росіяни традиційно у своїх бідах звинувачують Україну. Кажуть, що ЗСУ нібито обстрілюють їх ракетами «Вільха». Однак білгородське ППО усе збиває. Тобто Гладков знову визнав, що росіян вбиває їхнє ж ПВО. Те, що головний ворог білгородців – їхні ППОшники, підтверджує численні відео в мережі. Ось, наприклад, на цих кадрах видно, що ракета ППО влучила у квартиру цивільних і тільки дивом не розірвалась. Стріляли, я лежала, считала, скільки разів. 13 разів насчитала. Це не перший випадок, коли росіяни самі себе вбивають. 30 грудня білгородське ППО уже обстрілювало місто. Тоді внаслідок влученої роботи Збройних сил РФ загинуло 25 містян. А учора одна з ракет, яка мала б летіти на Київ, натомість зрівняла з землею півсела Петропавлівка у Воронезькій області. Як заявили у Міноборони РФ, відбувся аварійний схід боєприпаса, тобто літак вронив ракету. За офіційною інформацією, постраждалих немає, однак російські ЗМІ пишуть про загибель 11 людей.